Дюкі – це особистість, це моя напарниця. Це кращий друг і створіння, яке кохає тебе просто так, через те, що ти існуєш, через те, що ти поруч. Це кітаїну, японська порода собак. Вона вважається однією з 5 так званих перших собак. Основних пород собак, які були створені після того, як людина одомашнила вовка. Акита, японская акита, это собака самурая, которая была описана в книгах, как только вот первые появились сведения о Японии и о японских вот самураях как воинах, да, что в походах самураев всегда сопровождали большие собаки. И уже потом можно было идентифицировать как акит. Акита – это префектура в Японии. Вона була дуже особлива чим? Тим, що настільки була дорога, що її дозволити могли собі лише імператори японські та наближені до імператорського двору. І так, про неї балакає, вона реагує. І вони займались тим, що виховували дітей імператорської знаті, тому що особливість цієї породи в тому, що що б не робила дитина, вони настільки осмислені особистості, що щоб не робила дитина з нею, там засовували пальці її в очі, там дьоргала її за язика, вуха, там била, не знаю, що завгодно. Вона не здатна зробити шкоди дитині, вона не здатна вкусити. Японська акіта – це дуже самодостаточна, уверена, самостоятельна порода, в деяких моментах навіть слегка упряма. Сами японцы говорят о ней так, что это порода, которая должна пробегать красиво возле подножия Фудзиямы, и они должны за ней влюбленными глазами наблюдать. Я привез ее из Казахстана. Я працював в Казахстане, и один из моих новых друзей, казахов, Оспан, с Джампіти, он постоянно это повторял, он взял у своего брата 4 маленьких, таких маленьких тузика. І одна з них була Юкі, наймолодша. І якось я приїхав до нього в гості, і він мав їхати кудись в інше місто. Він каже, візьмеш собаку, пожалуйста, на неділю. А вона просто крошечка така. Їй було 2 місяці всього. Ось такесенька. Вона як маленька ведмежатка біла була, повністю біла. І дуже-дуже ніжна, тому що наймолодша. І така вона солодесенька. Я взяв її на тиждень, одразу знесло дах, і це було таке кохання з першого погляду, тому що я пам'ятаю, як я зайшов в ветеринарний магазин, і більше я нічого не пам'ятаю. Я вже пам'ятаю себе вдома, і в мене просто є все, що можна, і все, що не треба. Там і шампунчик, і такий повідок, і такий ошейник, і такий, і вітамінчики, і іграшка така, іграшка сяка. І коли повернувся цей мій друг, він вже ж якби мав її забрати, і хотів забрати, прийшов до нас. І коли побачив просто, які між нами вже склалися стосунки, він каже, я не можу її забрати. Ну і подарити не можу. Тому що ти должен, ця собака, її, така, її не можна просто так подарити. Ти должен мені $50. Ну, це правда така порода, в принципі, не з дешевих, якщо її купувати. От, і ось так. А потім, ну, в мене не було питання, там, як я буду її везти в Україну, там, як я буду з нею жити, я не знаю, що це таке, вигулювати, ну, доглядати, дресувати найбільше. Я потребую часу. Я у цього всього навіть не думав і не розумів. Акіти, японські акіти, вони общаються з чоловіком і можуть з ним взаємодействовать. Но їм, как и многим акитам, присуща самостоятельность, принятие самостоятельных решений, более такие, они даже иногда готовы быть уединенно находиться. Хотя, если найти к ним ключик и начать с ними общаться, найти мотивации, те, которые интересны аките, они прекрасно работают. Она актриса, то что она користается с того, что в ней эти милі очі такие, може вона так подивитися на тебе, ніби вона не їла вже десь 4 чи 8 тижнів, і отримати те, що вона хоче. Вона дуже характерна і вперта. Ця порода дуже-дуже горда. Ну, навіть так, я ж говорю ще раз, що у неї є свій
Акитовский кодекс Бусидо. Что она может сделать, что она не может сделать. Собака, которая очень... Если она что-то не захочет делать, вы ее ничем не заставите. Но при этом она считается очень преданной, если правильно воспитанная. Примеры тому Хатіка. Якщо вона бачить, що ти просиш її робити якісь команди, або керуєш нею в показуху для того, щоб когось вразити, або для когось, вона перестає тебе слухати взагалі. І починає вести себе зовсім неадекватно. Там може сісти пісяти посеред переходу пішохідного, там ще щось. Ну, тобто вона тобі потім дасть зрозуміти, що воу-воу-воу, в мене є свої кордони. И если ты хочешь, чтобы между нами было все чудово, то ты можешь поважать меня. Могу сказать, что, к примеру, у нас на занятиях был такой момент, когда мы проводили соревнования, и у нас японская акита стала лучшей среди немецких овчарок, доберманов. То есть она обыграла в своей работе служебные породы собак только благодаря напористости, терпению владельца. Я не дрессував ее специально. Все команды, там, которые она знает, это, конечно, не... Там щось неймовірне, але всі базові і певні особливі вона навчилася робити лише через те, що я її поважаю. І там вона розуміє, чекаю, коли заговорить, вже не здивуюся. Акіти люблять іноді подурачитися, люблять побігати. У них є така привичка, що в період активного там каких-то гона, или когда у девочек течки, или когда есть какие-то отвлекающие факторы. Если собака без поводка, она может хуже реагировать на владельца. И здесь задача владельца, если человек отпускает с поводка, быть уверенным на 100%, что он сумеет собаку подозвать. Потому что не то, что собака будет от него убегать, просто она может в какой-то момент игнорировать его, заниматься своими делами. Это присуще для ее породы, и эти моменты надо учитывать. Гуляти я стараюся з нею хоча б мінімум такий найменший, це десь 7 кілометрів в день, а нормальний мінімум зазвичай це 10, тому що це порода, яка ще для полювання, їх використовували, щоб полювати на кабанів. Вона може завалити кабана навіть. От, і через це вона має бігати, в неї має виходити енергія, тому що коли в неї не виходить енергія, вони починають хворіти. Вона взагалі любить гуляти. В мене часто таке буває, що я її беру з собою кудись іду, і цілий день вона проводить зі мною. Там зустрічі, прогулянки, там бар, вона така зірка в нас, барів на Подолі. Може бути таке, що її знають, а мене ні. Коли вона була маленька, вона була надконтактна не тільки до людей, як і зараз, але й до всіх тварин. Дуже така цікава, зацікавлена пізнанням. І коли вона була маленька, її образили двічі маленькі ці собачки, яким там причоски роблять, вдягають їх на ці, знаєш, типу, на ребенка я ще не готов, а собаку заведу. От, і вона так образилась на це і запам'ятала, що навіть зараз, вже коли вона доросла, маленькі собаки – це ненависть, це непрощення і це корм. Ну, тобто вона, звичайно, не було так, щоб вона якогось побила, але вона гавкає, кидається. Дуже часто ці породи, як от по мені, акіта, це породи, які себе вважають вище людей. Тобто вони вважають, що... Вот этот человек с мечом или с палкой или с ружьем, это вот сзади идет, когда она скажет, она гавкнет или она стрельнет. И эта порода красивая, но она своенравная, как и японские самураи. Да? У них есть свой кодекс бусидо. То есть у этих собак, как и у самураев. Где они готовы драться и какой гордостью они готовы кушать корм или еще что-то. Это доминантная, в принципе, порода. Она должна быть головной. Вона має бути єдиною, увага має бути тільки до неї. Вона харчується лише натуральною їжею. Я так вирішив з самого початку, тому що я впевнений, що який би не був корм, він все одно штучний. Ну, тобто він зроблений за допомогою хімічних різних там штук. Тому я готую їй сам. Майже щодня стараюся
Багато не готувати для того, щоб воно було свіже завжди. Да, акіти сейчас являються достаточно популярными. Единственное, что я всегда говорю, иногда люди читают в интернете про них информацию. Не всегда та информация, которая в интернете, на 100% соответствует реальности. Иногда она приукрашена, потому что пишут заводчики или любители породы. Я всегда считаю, что очень важно говорить о нюансах, с которыми человек может столкнуться, как трудности. Потому что радость от этой породы он и так получит, потому что он ее хочет, он ее любит. Но иногда человек бывает не готов к тому, что, к примеру, собака слегка упрямая, что собака самостоятельная, что собака не так контактна, как он хотел бы это видеть. Я б хотів сказати людям, які мріють про акітаїну японську, або в принципі про собак. Ні, про конкретно про акітаїну. Те, що пишуть в інтернеті, що це надособлива порода. Це правда. Але багато чого в інтернеті не пишуть. В інтернеті не пишуть про те, що якщо там ти гуляєш з друзями і до 7 ранку, то ти не можеш прийти, лягти спати і все, тому що ти маєш піти і з нею погуляти, ти маєш дати їй їсти і лише потім лягати. Чому про цю породу це важливо? Тому що вона сама, тільки якщо припече вже так, що вона має йти в туалет, так, ніколи не буде вимагати тебе, від тебе, щоб ти кудись йшов. Вона тебе поважає, любить, не буде терпіти, лежати, інколи плакати просто так. Ну, і якщо ти спиш, тобто вона не буде тебе будити, вона не буде тебе тероризувати. І ти можеш, ну, мене просто, я тебе розказую з власного досвіду, один раз таке було, ну, я ж кажу, що не було в мене до цього собаки. Ну, і той сором, який я відчув тоді, я побачив, що там вона попісіла трошки, і її очі, коли вона дивиться на тебе, що я дуже-дуже-дуже винна, і мені так-так соромно, я чесно, я більше так не буду. А ти розумієш, що це ти, свиня, 12 годин спав, вона 12 годин терпіла, чекала, і от таке сталося з дитинкою. От. Це порода, яка потребує поваги. Це порода, яка потребує внутрішньої сили і стержню. Тому що або не потребує, якщо ви слабкі, і при цьому ви готові довірити своє життя собаці, то можете брати таку породу спокійно. Якщо ви впевнені в собі, так само можете брати її. Але, я ж кажу, найголовніше – це повага. Тому що якщо буде повага, то це буде найкраще, що з вами коли-небудь траплялося. Тому що це назавжди. Ну, це друг, це дитинка, це кохана в плані, там, коли ти їй розказуєш щось таке дуже особисте. Це те, чому хочеться повертатися додому. І ти знаєш, що коли ти відкриєш двері, ти на тебе просто буде така хвиля любові і тепла в будь-якому разі. В якому б ти не був настрої, стані, скільки в тебе не було грошей, щастя, депресії, не знаю, там, п'яний, щасливий, дурний. Вона буде тебе любити, тому що ти її